Колись давно в Єрусалимі подія дивна сталася. Господь явив себе у силі, на землю Дух Святий послав. І учні, що зібрались разом, Він духом всіх там охрестив. Вони радіючи молились, народ розумлено глядів. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме. Силу Божу зодягнувшись, усі апостоли пішли звіщати вістку про спасіння, людей до Бога привести. Чудеса, знамена дивні, Господь себе там проявляв. О, любий брату, сестро нині, чи Дух Святий ти вже прийняв? Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч Христом підійме. Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме.